Історію міста пишуть його мешканці. Звичайні і відомі, пересічні і своєрідні. А Умань має безліч талановитих особистостей. Живе та працює у нашому місті знана за його межами людина, що зробила значний особистий внесок у розвиток агропромисловості. Заслужений працівник сільського господарства України, декан факультету лісового і садово-паркового господарства Уманського національного університету садівництва, доктор сільськогосподарських наук, професор, депутат Уманської міської ради 7-го скликання Валентин Поліщук. Сам Валентин Васильович народився на Кіровоградщині, проте майже 20 років його життя та професійної діяльності пов'язані з нашим містом. У 1993 році я вступив в нашу рідну альма-матер, в 1999 році я закінчив, вступив в аспірантуру, провчився в аспірантурі, ну і так розпочався трудовий науковий шлях в нашому університеті. У вас був вибір, куди поступати, де вчитися? Чи ви такого з дитинства знали, де ви і на кого будете навчатися? Я з дитинства знав, де буду навчатися, тому що мої батьки за фахом аграрії обоє, а тому так склалася життєва позиція, життєва доля, і певне це є генетично з молоком матері, що я прийшов іменно на факультет агрономії нашого університету. Батьківщина ваша де? Батьківщина моя – це Новоарханськ. Самий Новоарханськ, Кіровоградської області, де я навчався, закінчив школу і після школи вже… Сьогодні у вас родина, дружина, діти. Де вони, чим займаються? У мене є дружина Олена Анатоліївна, яка викладає на кафедрі соціально-гуманітарних і правових дисциплін нашого університету. Також кандидат наук, доцент і донька, яка має йти в перший клас в цьому році. Яка тема була ваших наукових досліджень? Що ви досліджували як науковець? Ну, принаймні, в мене було три тематики і зараз є. Перша тематика – це була пов'язана із селекцією кукурузи, створення нових вихідних форм і гібридів кукурузи. Друга тематика була – це створення вихідних форм цукрового буряка. Та вилилася перша тематика в кандидатську дисертацію, інша вилилася в докторську дисертацію. Зараз так склалися обставини, що я деканом факультету лісового і садового парку господарства, тому тематику трошки перемінували і перейшли у садово-паркове господарство, тобто у селекцію декоративних рослин та у садово-паркове господарство вивчення декоративних рослин у нашій зоні. Важливим напрямом фахової діяльності Валентина Поліщука та його вихованців є проведення наукових досліджень, розробка нових технологій та впровадження їх у виробництво, а головне – принесення користі для Умані. Ви бачили принаймні 3-4 досліди, які зараз проводяться в нас в університеті моїми аспірантами. Ці всі наукові впровадження будуть, ці всі наукові розробки будуть впроваджені в нас в школах, і ми вже працюємо з нашими школами. Я думаю, що ми пізніше будемо працювати і з нашими установами. А зараз тісно ми співпрацюємо із з приватними особами у плані розробки проєктів і озеленення їхніх присадибних територій. Наразі молоді науковці на чолі з професором Поліщуком проводять дослідження айстри, щоб у майбутньому нові сорти цієї прекрасної квітки прикрашали наше місто. Ми тут понад 30 сортів айстр. Нині зібрано в колекції нашого університету, ми поповнюємо з кожним роком для того, щоб потім на перспективу попробувати цей матеріал впроваджувати в нашому місті. Усі дослідження, над якими працює Валентин Поліщук, активно впроваджуються у ландшафтний дизайн міста Умань. Ми активно спрацюємо із громадськістю міста, допомагаємо і сприяємо у зробленні проєктів, як і присадибних ділянок, як власне і господарських будівель. І ці дослідження, які зараз ви бачите, вони активно будуть впроваджуватися у ландшафтний дизайн нашого міста. Так як це більшість тут представлені аспірантськими дослідами, які повинні активно і впроваджуватися, і досліджуватися в господарських будівлях, ну і на виробництві там і так далі. Зараз ми активно зробили тут колекцію ірісів у нас на кафедрі садового парку господарства, дякуючи нашому проректору Віктору Петровичу Карпенку. Також активно співпрацюємо з ендологічним парком Софіївка і інтродукували багато рослин сортів троянд, які будуть на перспективу використовуватися для озеленення нашого міста. Ми також інтродукували активну і велику кількість петуній, де ви бачите, вже вони і представлені у нас у місті, але ми хочемо якось показати
інші види і інші сорти, які, ну, такі будуть мати більш привабливу картинку для людей нашого міста, які будуть хизуватися цими рослинами. Особисті властивості, вдача, уміння працювати з людьми сформували Валентина Васильовича як шанованого керівника та забезпечили йому високий авторитет і повагу громади, колег та студентів. Валентина Васильовича я обрала науковим керівником, оскільки він був завідувачем кафедри і є беззаперечним те, що він є професіонал своєї справи. Валентин Васильович завжди надасть мудру пораду та підкаже вірний шлях вирішення проблем. Про Валентина Васильовича можна говорити дуже довго і дуже багато. Я дуже рада, що я познайомилася з цією людиною. По-перше, це людина з великої букви, тобто він завжди прийде на допомогу, він допоможе не тільки словом, він може допомогти і ділом. Також він впливає і на наше місто. Для Уманського університету нашого, ви знаєте, в нас є корпус. Так от, Валентин Васильович допомагає в реконструкції його, допомагає знайти кошти, допомагає знайти спонсорів. Як керівник для мене, то він завжди мені підкаже, розкаже, завжди зрозуміє. Ну, тобто, працювати з ним задоволення. Ми з ним закладаємо разом досвід, він мені все підказує, як краще було посадити. В мене є тема моєї роботи – це біоекологічні особливості розвитку та розмноження видів актінідій. Вони дуже цікаві для садово-паркового господарства, так як вони є видкими рослинами, на них можна садити на арках, можна садити в різних місцях, там, де потрібно, щоб були видкі рослини. Як член Уманської громади, активний її діяч, Валентин Поліщук бачить Умань рідним містом та робить усе можливе для покращення життя його мешканців. Ну, Умань для мене насамперед – це певною мірою студентські роки, тому що прийшовши сюди, закохавшись в цей університет, я залишився тут і втілив свої наукові розробки і вже своє більшу половину свого життя, пропрацювавши в цьому університеті, якийсь досягнувши певного рівня наукової роботи, певного рівня навчальної роботи вже для студентів. Але, будучи депутатом нашої Уманської ради, принаймні стараюся зробити для людей якісь певні блага в плані того, що якісь певні звернення людей, які далі втілюються у допомогу, у сприяння. Якою би ви хотіли бачити Умань через декілька років, враховуючи вашу фахову діяльність, враховуючи вашу депутатську діяльність, як мешканець, як громадянин, як людина, яка певним чином може впливати? Да. Дивлячись за останні пару років, ми бачимо дуже суттєві зміни в нас в Умані. Це певною мірою і зародження нових парків, і реконструкція парків, і реконструкція наших скверів і кругів, і так далі. Я думаю, що Олександр Володимирович в цьому плані дуже-дуже-дуже багато сприяв, так само, як депутатський корпус підтримує його напрацювання, його оці злети, думки. Що б хотілося бачити в місті, ну, дивлячись, як науковець певною мірою, да, щоб все-таки що болить, рідна альма-матір, щоб процвітала, щоб були у нас студенти. Для міста Умані університет садівництва – це є якоюсь візитною також карточкою, як і Софіївка, тому що дуже багато дітей, дуже багато студентів приїжджають до нас. Дивлячись на нинішню позицію, я думаю, що курс правильно обраний керівництвом міста на туристичний розвиток міста. А якщо це туристичний розвиток міста, місто повинно бути охайне, привабливе, а це стосується і нашого фахового спрямування. Тому ті всі наукові розробки, які є, ми будемо втілювати, впроваджувати для блага нашого міста, для його добробуту і краси.